Вже не діти, але допоки не дорослі. Саме в цьому віці кортить пізнати щось нове, тим паче заборонене. Тому саме час повідомити про наслідки легковажної поведінки, вирішили правоохоронці. Була затронута проблематична тема заборона тютюнопаління, яка є дуже найпоширенішою у підлітків в їх середовищі. Було проведено також вікторину щодо заборони паління. Справжній суд із присяжними, представниками обвинувачення і захисту та вироком. На лаві підсудних – цигарка, що приносить шкоду здоров'ю. У цікавій для свого віку формі учні чудово засвоїли урок. Було цікаво, і ми зробили виводи, що курити – це вредно. Особам, які не досягли 18 років, оце палити заборонено. Дітям, які старше, можуть курити, можуть не курити. Ну, ті, хто курить, їм у них буде захворювання легенів, і потім будуть зуби, будуть у них жовтішать, будуть зуби, кожа, ліцо буде, будуть старішать. Окрім наслідків згубної звички, дітям розповіли правила поведінки на залізниці, бо їх недотримання загрожує життю не менше, аніж паління. Дуже багато є правопорушень, які скоюються неповнолітніми, а саме це перехід залізничної колії в невстановленому для цього місці, що є порушенням статті 109 частини 3. За що відповідають їх батьки. За матеріалами лінійного відділу міліції на станції Суми, Ярослава Тюбка, АТВ.